Годувати чи стерилізувати – така дилема щодо розв'язання проблеми безпритульних котів розділила громадськість і владу Єрусалима. Адже в цьому місті щільність котячого населення чи не найвища у світі. Які аргументи сторін, знає Ольга Жадецька. 2000 кішок на квадратний кілометр – така щільність хвостатих мешканців Єрусалима за підрахунками екологів. Це велика проблема для міської екосистеми, адже здичавілі хижаки винищують птахів, гризунів та ящірок. А ще можуть розносити інфекційні хвороби. При цьому на корм для котів у міському бюджеті цьогоріч передбачили близько 30 тисяч доларів. Жаліють та підгодовують пухнастих сусідів і деякі містяни. Я дуже співчуваю вуличним котам. Це цілком безпорадні істоти. Вони хворіють, якщо їх не лікувати. Приміром, якщо я не налью їм води, вони просто помруть від запалення нирок. Паралельно з підгодовуванням у місті діє програма стерилізації. Щодня в муніципальній клініці оперують щонайменше 15 котів. Їх на вулицях Єрусалима відловлює співробітник лікарні або ж приносять люди. Щоправда, ветеринари констатують – це лише крапля в морі. Щоб зупинити котячу експансію, за день треба стерилізувати з 5000 тварин, а грошей на це немає. Саме тому ми йдемо на компроміс. Стерилізуємо котів переважно там, де ці тварини справді велика проблема. Поряд з лікарнями, дитсадками, школами або там, де вони дошкуляють мешканцям. За дослідженнями науковців, щоб істотно знизити популяцію чотирилапих безхатченків, потрібно стерилізувати майже 100% особин. Але за рахунок нових прибульців тварини все одно житимуть і розмножуватимуться, доки буде що їсти. А в сміттєвих баках густонаселеного священного міста харчів не бракує. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».